вишивають бісером картини. Цікаво та творчо проводять дозвілля люди з особливими потребами. Світлана займається вишивкою ще з маличку. Я вже почала давно вишивати. Ну, коли ще була, мала 10-12 років, мало. Ну, приблизно десь так. Мене навчили вишивати, я почала вишивати. Казала, що в мене гарно виходить. Над цією роботою Світлана працювала близько року. Зимня робота. Там я спочатку підбирала бісер, ото воно поколювало. Воно мене вдохновляє, заспокоює і подобається мені вишивати. Митці поєднують творчість та волонтерську діяльність. Виручені кошти з продажу Василь передає нашим захисникам. І ці картини, що я вишиваю, це буряки усього на фронт. Я цими картинами хочу і заробити ці кошти, щоб ці кошти і поїхали на ЗСУ. Митець займається вишивкою понад 20 років і створив чимало робіт. Це моя робота перша була. І ці картини, що я вишиваю, це буряки усього на фронт. Тетяна вишиває бісером протягом 15 років. Загалом життя майстрині наповнене творчістю. Я вишиваю вдома і кожен день. Я довго це шила вдома, сиділа довго. І як результат кропіткої праці, митці створили справжні шедеври. Творча молодь займається вишивкою на регулярній основі. Для людей з особливими потребами такі заняття є надзвичайно корисними. Вміючи щось робити, да, ти самореалізовуєшся. Відповідно, це піднімає самооцінку. Відповідно, є таке бачення, що я чимось можу допомогти родині, бо багато їх робіт є такі, що вони продають. Їх можна замовити. Відповідно, я сама особисто замовляла рушник на Пасху. І відповідно, це такий, ну, для мене він є дуже дорогим, бо я знаю, хто його зробив. І він зроблений, ну, особливою людиною, тому, ну, він для мене надкоштовний. Тому це дуже важливо, коли вони, ну, допомогти їм в тому, щоб ще потім їх роботу і реалізувати. Творча робота в колективі для митців не тільки цікаве дозвілля, а й можливість долучитися до певної спільноти, працювати в команді і в цьому колективі проживати своє життя.